Сьогодні була інформація, що вперше за час війни більше людей повернулись в Україну з території Польщі, ніж виїхало. Після сьогоднішніх ракетних ударів, зрештою, чи варто людям от залишатись і оцей такий наплив назад, повернення додому? Чи бути все ж таки за кордоном? От позиція військової адміністрації Львова. Мені здається, що тут ця позиція львівської військової адміністрації, вона солідарна з позицією там керівників тих міст, які теж зараз там звертаються до мешканців і просять, щоб поки що зачекати з поверненням. По-перше, це є більшою проблемою, є, наприклад, там для Києва насамперед, тому що є частина мінмість у Києві, які ще потребують роботи наших мінерів. Тобто роботи мені тих служб, які мають розмінувати мені просто, да, і дійсно мені встановити, що ті чи інші об'єкти вже є безпечними. Тобто це є ті міста, мені містечка, які є довкола Києва. Тобто, да, починаючи від Бучі, Ірпіня, Ворзеля, Гостомеля і так далі. Просто всі ці міста також потребують ще догляду з цього боку. Що стосується Львівської області, то після сьогоднішнього авіаудару, чи то ракетного удару, перепрошую, ми розуміємо, що тут питання безпеки не залишається, ну, поки що дуже-дуже на низькому рівні. Маємо розуміти, і в принципі, поки що вони зараз, користуючись нагодою, я б не просив би зараз тих людей, які можуть ще зараз залишатися за межами регіону, поки що залишатися за межами регіону. Тобто, насправді, те, що ми зараз спостерігаємо на Східному фронті, мене особисто спонукає до думки, що найгарячіший період, це, ймовірно, цей та наступний тиждень. Це те, власне, не той період часу, який швидше за все, я би пропонував би людям поки що залишатися ще в більш безпечному, в більш безпечних регіонах, тобто за межами кордонів України. Тобто зараз тиждень перед Великоднем може бути доволі напруженим, я розумію, по всій Україні, судячи з того, як ми бачимо, де повітряна тривога триває по всіх регіонах. Так, тобто ми ж розуміємо, що да, от є лінія фронту, тобто є гарячі події безпосередньо на лінії фронту. І рівно так само ворог робить подібного роду повітряні атаки, які сьогодні зазнав Львів. І від цього ми ніяким чином не є ми там на 100% застраховані. Тобто ППО роблять свою роботу. То, да, і от там попередні, наприклад, випадки, ми, ті, що ми для себе, ну, ми теж спостерігали, тобто ми бачили хорошу, класну, ефективну роботу ППО. А це вдається не завжди, і це об'єктивна річ. І поруч тим, от, вважаю, що зараз, за теперішніх умов, варто було б людям ще поки що не зачекати в межах до 2 тижнів часу, як мінімум, для того, щоб ми дійсно орієнтуватися на більш безпечний ще одне таке питання стан. Особистого цікавить, наскільки от люди, які сьогодні постраждали, так, і люди, які загинули, як військова адміністрація Львівська буде допомагати, чи буде фінансова допомога, зрештою, сім'ям, які постраждали? Ну, дивіться, поки що ми якоїсь окремої програми, яка могла би бути там з коштом обласного бюджету, такої немає. Але насправді сьогоднішній випадок він точно говорить про те, що ми маємо подбати про такого роду програму. Є допомога з боку держави, тому власне така допомога буде надана цим людям. Крім того, я нагадаю про те, що урядова ініціатива про фіксацію об'єктів, які постраждали від подій, ну, військових дій. Думаю, власне, такою ініціативою може скористатися якраз власники цього пункту СТО. Для того, щоб просто, ну, тобто оцінюється рівень збитків, і тоді ми... Але тут теж, от я розумію, що сам порядок використання цих коштів він зараз напрацьовується, тому треба буде просто про це подбати ще трошки далі.